І ще один безпілотник вдало попрацював на Херсонщині. Там бійці спецпідрозділу А за допомогою FPV-дронів знищили 3 човни. Звісно ж, разом з окупантами на борту. Відповідне відео оприлюднив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, на кадрах можна помітити роботу дрона-камікадзе українського виробництва «Буцефал» від компанії «Ескадрон», який придбали партнери. Окрім того, під час місії безпілотником протестували українську розробку – автономну бойову частину із вибухівкою. І, як бачите, випробування пройшли успішно.